Львівська область. Унікальний регіон, де поєднані український колорит з європейськими традиціями, а інвестиційний клімат завжди сприятливий. Саме тут зосереджений потужний потенціал ресурсів, які відкривають нові перспективи для розвитку бізнесу. Одна з визначальних переваг регіону – вигідне розташування на перетині головних торгових шляхів між Європейським Союзом та Азією. Торговими партнерами області вже є понад 100 країн. А міжнародні транспортні коридори Львівщини відкривають доступ до найбільших європейських та азіатських ринків. Сучасна індустрія Львівщини пропонує кращі умови для виробництва та експорту товарів. Стрімкий розвиток інфраструктури Львівської області, наявність залізничних вузлів і міжнародного аеропорту та спільний кордон з Європейським Союзом дають можливість організувати максимально ефективне транспортування товарів у будь-якому напрямі та забезпечують всі логістичні потреби бізнесу. Високий рівень підготовки майбутніх професіоналів – ще одна важлива конкурентна перевага області. Львівщина посідає друге місце в Україні за кількістю студентів вищої школи. Тут діють 42 вищі навчальні заклади, у яких навчається понад 125 тисяч студентів. В наукових інститутах працюють висококваліфіковані фахівці. Освітні заклади регіону готують професіоналів у будь-якій сфері – від гуманітаріїв до інженерів, від технологів до IT-спеціалістів. Чиста енергія – перспективний напрям, у який вже інвестують міжнародні компанії. Потужні сонячні та вітрові електростанції залучили кошти від Європейського банку реконструкції та розвитку. На Львівщині розташована найбільша в Україні сонячна електростанція. Львівська область володіє всіма необхідними природними ресурсами для втілення проєктів альтернативної енергетики. А співпраця державних структур з міжнародними екологічними фондами та організаціями дозволяє переймати європейський досвід енергозбереження, створюючи ідеальний клімат для інвестицій в альтернативні джерела енергії. Сучасне обладнання та висококваліфікований персонал на підприємствах легкої промисловості є запорукою створення якісної продукції, що відповідає нормам міжнародної сертифікації. Підприємства з українськими та закордонними інвестиціями, які стали прикладом втілення високих стандартів та успішного виходу на міжнародні ринки. Сировинна база ресурсів і розвиток технологій відкривають нові можливості для будівництва сучасних підприємств. Свідченням інвестиційної стабільності та бездоганної репутації регіону є те, що Львівську область вже обрали компанії зі світовим іменем, які відкрили тут свої представництва та заводи. Львівщина – центр IT-аутсорсингу в Україні, що забезпечує професійними послугами компанії зі світовим іменем. Хай-тек та креативні індустрії регіону розвиваються в геометричній прогресії, що дозволяє пропонувати інвесторам нові підходи і нестандартні рішення. Привабливі умови для інвесторів. Динамічні показники економічного розвитку області. Налагоджені інструменти комунікації між представниками бізнесу та влади. Це вагомі аргументи на користь інвестицій у Львівщину. Обирайте майданчик для втілення сміливих ідей та успішних проєктів. Invest in Lviv Region.